А вообще мы с ней соединили две части Украины. Да. Запад, я, который говорю на русском. Ну, увы. Ну, получилось, да. Получилось. В Харькове переучили. Это отдельный вопрос. В Харькове переучили, а я харьковчанка. Закохані один у одного і в театр. Цьогоріч родині Винників виповнилося 37 років. Певні, разом їх звела доля, ім'я який – театр. У нас все подчинено театру. Вот, понимаете, я почему-то не зря, я уже себя анализирую с годами, почему я это с прикарпатского села поехал в Харьков, потому что не было другого. А вот, и мы там это, встретились и так далее. З тих пір Ірина та Олексій – чоловік із дружиною та колеги. Кажуть, така синергія їм обидвом на руку. Приходимо домой, ми говоримо друг другу подтексты, да, характеры. Вот оно само идеи собой друг непроизвольно. Подружжя каже, службові романи між лялькарями не виняток, а закономірність. Не приховують люди у їхній професії не пересічні, а особливі. Вообще, я вам скажу, що у актерів, ті, які... Не хочу говорить этих высокопарных. Не надо, не да. говори. Вот. Они должны сидеть чертики. То есть, если для туристичного гражданина мы неправильные люди, вот если так можно выразиться. Мы неправильные люди. Це правда. А ще особливими і унікальними родина вважає саму професію та ляльковий театр. Тут є драма, тут є і пластика, ну, тут є все. У нас в інституті режисери набирали для своїх робіт іменно в основному кукольників, тому що Здесь больше юмора, больше возможностей самовыразиться. В одній виставі у лялькарів не одна, а по кілька ролей. До прикладу, у «Червоній шапочці» в пані Ірини їх три. Мама – це щось одне, це жінка. Заяць – це вже совершенно інше. І мошенник, кстати. Ну і жучок – це вже такий старичок. Зіграти кожного героя по-різному – велика майстерність. У пані Ірини є власна формула роботи над персонажами. У кожного зайця своя судьба. З ним щось було до того моменту, як я взяла його в руки. І після він далі буде жити, і судьба його продовжиться. Тому, ісходя із характеру, дивишся на маску, голос, він сам приходить. Головне завдання для лялькаря – нести позитив у маси. Ти повинен перед дітьми нести положительні емоції, навіть якщо ти граєш отрицательного персонажа. Ну, у кожного злодія є якісь положительні сторони. Головне завдання подружжя – підтримувати один одного і сваритися, хіба що на сцені. Буває. Ну, да. Буває. А як же? Да? Обов'язково. Ну, ви знаєте, що я вам скажу насчет свариться, не свариться. Саме герої. Оксана Чушкіна, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.